Добрий день. Мене звати Бабій Тетяна. Я студентка третього курсу відділу теорії музики Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського. Тема моєї доповіді – деякі грані української музичної культури від минулого до сучасності. Питання стилю завжди було одним із найскладніших у мистецтвознавстві. Стиль є вираженням еволюційного процесу індивідуальності майстра. Втілюючись у системі техніко-формотворчих факторів композиції, він діалектично поєднаний із характером творця. Стильові особливості творчого почерку українських композиторів вивчають Олена Зінкевич, Любов Кияновська, Маріанна Копиця, Лідія Корні. Не звужуючи звичний діапазон інтерпретацій, визначаємо музичний стиль як певний спосіб музичного мислення, зафіксований у музичних творах, особливостях нотного запису, інтерпретації, виконання. Зумовлений є індивідуальністю особистості композитора, виконавця, її світогляду та іншими чинниками, такими як приналежність до певного етносу, епохи, школи тощо. Зазначимо, що парадигмальні особливості стилю та художнього методу композитора можуть наслідувати його колеги, учні, послідовники. Такі ознаки, як фольклорна орієнтованість ладогармонічного масиву, інтонаційні семантеми музичного мовлення, співвідношення варіантності розроблених методів розвитку, мовно-знакові й драматургічні засади музичного мислення. Сукупність уявлень про найістотніші відносини людини з навколишнім світом, субстанціональний образ мікросвісвіту, що інтерпретується як увага до унікальності людської постаті, її внутрішнього багатства, є невід'ємними рисами мистецько-естетичного кредо Миколи Лисенка. Звідси культивування ним почуттів, сильних переживань, емоційна наснага, зацікавленість народною сферою, історичним минулим етносу, особливе поцінування народних пісенних джерел та вираження національної специфіки мистецтва. Ці концепти відображені в тематиці його творів, образній системі, специфіці жанрів, дивовижно збілися з особистою внутрішньою лінією його творчої інтонації, пропущеною через авторське суб'єктивне сприйняття. Доповнилися національним фольклорним мелосом, геніально поєднали собі обидві європейські тенденції, де елегійність, витонченість, шляхетність, довірливі висловлювання співіснували з технікізмом найвищого латунку. Тенденція інтелектуалізації творчого письма, внаслідок якої посилювалась роль поліфонії у викладенні матеріалу змішаного гомофонно-поліфонічного типу, пріоритет інструменталізму, що зумовили зміни до сутності інтонування у вокальних творах. Усе це – стильові риси творчого почерку Миколи Лисенка, реалізовані в українському симфонізмі. Пропоную вашій увазі пісню «Кобзаря, ой краче ворон» з першої дії опери «Тарас Бульба» Миколи Лисенка. Прямий та опосередкований вплив Миколи Лисенка на конструктивні властивості національної музичної мови знайшов своє відзеркалення в стильових особливостях його учнів і послідовників. Талант Миколи Віталійовича як українського національного композитора став запорукою репрезентативності його мистецько-естетичної системи, що не втратила свого значення і стала національно-стильовою основою українських композиторів 20-го, початку 21-го століття, апологетів музичного романтизму та модернізму. Серед них займає видатний композитор Станіслав Людкевич, який продовжує симфонічні простори Миколи Віталійовича як у плані загальнофілософських позицій, так і в поліжанрових стильових здобутках. Його естетичні творчі принципи, стильові орієнтири сформувалися переважно в перших десятиліттях ХХ століття. І з часом стає все зрозумілішим, що і композиторська творчість Станіслава Людкевича – це видатне явище не тільки української, а й європейської музики загалом. Із вшануванням ставлячись до музичної спадщини Миколи Лисенка,
маючи її за зразок у створенні національної ідентичності в музиці, він, як і Микола Лисенко, ретельно вивчав фольклор і перевтілював його стилістику в своїй творчості. Глибоко відчуваючи українську національну ментальність, національний характер, асимілюючи досягнення музики пізнього європейського романтизму, Станіслав Пилипович виявив авторську самобутність у пізньому романтичному стильовому напрямі. Пропоную вашій увазі уривок фіналу з кантати симфонії «Кавказ» Станіслава Людкевича. Говорячи про Станіслава Людкевича, потрібно віддати належне його учневі Мирославу Скорику, який через прямий зв'язок свого вчителя з основоположником Української національної школи продовжив традиції попередників, дещо видозмінивши їх в плані стилю. Ця людина не потребує рекомендацій. Покоління 60-х знає його популярні естрадні пісні, музику до кінофільму «Тіні забутих предків». Його мелодія стала справжнім інструментальним шедевром. Пропоную вашій увазі уривок мелодії Мирослава Скорика. Для музичного світу Мирослав Скорик – класик української музики, композитор універсального обдарування. Для Скорика, уродженця Галичини, близьким є фольклорний первень Карпатського регіону з притаманними йому самобутніми ладоінтонаційними особливостями. Тому цілком природньо у період схильності до неофольклоризму з-під його пера з'явився новаторський для українського мистецтва на початок 1970-х років Карпатський концерт для симфонічного оркестру. У творах останніх років виразно помітна нова тенденція до зрілої виваженості, прагнення досягнути гармонії у всіх складових художньої цілісності. Пропоную вашій увазі уривок Карпатського концерту Мирослава Скорика.
Саме Мирослав Скорик є тим перехідним щаблем до творчого стилю композиторів і музикантів сучасності. Адже суспільство кінця ХХ, початку ХХІ століть таки надає більшу перевагу музиці, яка утвердилася у ХХ столітті, а саме джаз, поп, рок та інші. Хоча відсоток поціновувачів музики часів Баха, Моцарта, Шопена та інших представників цих стилів, які існували в той час, все-таки є. Та є люди, котрі відносяться як до однієї когорти, так і до другої. Тому композитори знайшли точки перетину цих різножанрових стилів. І одним з цих композиторів стала людина, яка в такий непростий для нашої країни час віддано підтримує все українське. І ця людина – лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Однією з композицій на патріотичну тематику є пісня під назвою «Не твоя війна». Завдяки поєднанню класичної гармонії, яку застосовували попередники у своїх шедеврах, і засобами музичної виразовості, притаманними для року, подекуди навіть джазу, та глибоких текстів йому вдалося знайти точку перетину різних стилів музики, створивши оригінальний стиль, а чуттєвий голос співака врізається в пам'ять раз і назавжди. Національні мотиви послідковуються також у словах приспіву рефрену «Гілля калин похилилося». Націлення ж заклику до молоді символізує вже початок пісні «Що буде завтра?» в юних думках. При цьому Святослав засуджував бездіяльність покоління, яке живе у фантазії, не бажає бачити реальність і закриває очі на правду заради власного спокою. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні, за тихі ночі віддали дні. Чого коштувало це безвольне очікування кращої долі, відсиджування у темряві в очікуванні світанку? Ця бездіяльність, пасивність, небажання бачити правду і боротьба виражається в таких словах. Так було добре там і колись, там, де без поту і там, де без сліз. Тільки не було в тому мети. Я так не можу. А як зможеш ти? Риторичне питання ніби провисає у повітрі, бентежить душу. Це ключове звернення, що спонукає на справжню дію. Отже, «Не твоя війна» Святослава Вакарчука та гурту «Океани Ельзи» – заклик до здійснення, лише взявши долю у свої руки, можна бути сповненим надії на краще майбутнє. Пропоную вашій увазі уривок пісні «Не твоя війна» Святослава Вакарчука. На світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра. Дякую за увагу.